Через ковід на іспити сесія ЗНО стартувала в Україні з додатковими заходами безпеки. Перший день без дощу Буковина починає оговтуватися від повеней, втім до нормалізації ще далеко. І обнуління в РФ референдум, чия головна мета – легітимізувати повторні обрання Путіна, стартував у Росії. В ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю! 6 людей не вистачило до 1000. 994 нових випадків COVID-19 зареєстровано в Україні за останні 24 години. Це новий рекорд. Протягом минулої доби померли від інфекції 16 людей, одужали 349. Як і у попередні дні, найбільше випадків зафіксували на Львівщині – 204 за добу. Приріст спостерігається також на Одещині, Закарпатті, в Києві. Львівська область уже кілька тижнів лідирує за кількістю нових заражень. За Львівщиною йдуть Київ, Чернівецька та Рівненська області. І незважаючи на це, Київ та Львів продовжують послаблювати карантин. У столиці напередодні відкрили ресторани, кафе, кінотеатри, театри, басейни. Львівська адміністрація дозволила працювати ресторанам і спортклубам. Основна сесія ЗНО стартувала в Україні попри карантин. Сьогодні випускники складають математику. Останні тести з хімії відбудуться 17 липня. Цьогоріч уперше за 12 років існування зовнішнього незалежного оцінювання передбачено додаткові заходи безпеки. Як випускники виборюють право на освіту під час коронавірусу, бачила Анастасія Старовойт. Захисні маски, температурний скринінг і соціальна дистанція – обов'язкові правила для учасників ЗНО. Адже іншого шляху, щоб вступити до вишу, не передбачено. Я збираюся взагалі до закордону їхати, але ЗНО бажано б написати там більше 180. Я працюю для вищого, для поступлення в вищого навчального закладу. А скільки вже після школи пройшло? Після школи 5. Рівень ЗНО кожного року він різний. Ти не знаєш, що зараз буде, чи суперскладне, чи суперлегке. До місця проведення ЗНО учасники прибувають із невеликими інтервалами, аби уникнути скупчення людей. У руках паспорт, запрошення і сертифікат. На вході зустрічають медпрацівники. Якщо температура нормальна, 36,6, там до 37,2 допускається температура. Вона проходить надалі, провіряє документи, знімає маску, ми дивимося, чи все нормально, і пропускаємо далі. Якщо температура буде завищена, ми її проводимо до нас в медкабінет. Через 10 хвилин переміряємо температуру. Якщо нормально, ми її пропускаємо, а якщо завищена, ми ставимо адміністрацію, керівників, інспекторів, батьків. Обов'язково державну підсумкову атестацію для 11-класників цього року скасували. Через це у Центрі оцінювання якості освіти непокоїлися, що третина випускників може не прийти на пункти тестування. Однак явка висока, а скасування ДПА може допомогти на вступній кампанії. Ми будемо дуже настійливо рекомендувати нашим комісіям виставляти трошечки нижчі пороги, ніж раніше. І це не тільки тому, що така ситуація із скасуванням обов'язкової ДПА, а це в першу чергу тому, що цей рік був доволі складним. Учасники перехвилювалися, плюс місяць для кожного учасника. Звичайно, це непроста епідеміологічна ситуація. Тих, хто сьогодні вже склав ЗНО з математики, можливі поблажки при вступі тішать. Після тестування діляться враженнями. Багато чого вплинуло на результат, тому що і коронавірус, і відсутність пробного ЗНО, і маски, і сама атмосфера. Воно дійсно дуже впливає на ЗНО. Я готувалася дуже багато, особливо в цьому році. В минулому я встигла сходити на пробне ЗНО, а в цьому я вже не було такої можливості. Для учасників, які з поважних причин не зможуть взяти участь в основній сесії, за місяць стартує додаткова. Зокрема, для випускників з 4 постраждалих від паводків регіонів. А от чи зможуть абітурієнти з тимчасово окупованих Донецької, Луганської областей та Криму вступати до вишів без ЗНО, вирішить Верховна Рада. Там вже зареєстровано відповідний проєкт. Анастасія Старовит, Олексій Жматов, новини телеканал Інтер.
Сергій Шкарлет від сьогодні тимчасовий виконувач обов'язків міністра освіти і науки. Так вирішили на засіданні уряду. Аби прийняти це рішення, Кабмін додав іще одну ставку заступника міністра у штатний розклад Міністерства освіти та науки. Тож відтепер там 7 заступників міністра та державний секретар. Нагадаю, минулого тижня Верховна Рада не змогла призначити новим міністром Сергія Шкарлета через брак голосів. Проти кандидатури ректора Чернігівського університету виступали активісти. Шкарлету закидають плагіат, роботу у команді Януковича та купівлю службового автомобіля за 60 тисяч доларів, які мали піти на платню викладача. Усі звинувачення Шкарлет заперечував, ну і зрештою, як бачимо, на його призначення вони особливо і не вплинули. Йдемо далі. На фронті за добу минулося без втрат в українському війську. Протягом доби було зафіксовано 5 ворожих обстрілів. Поблизу Широкиного російські найманці застосували заборонені міномети калібру 82. Із гранатометів та стрілецької зброї вони били по околицях Старогнатівки та хутора Вільного. За даними розвідки, впродовж 2 днів армійці знищили 3 бойовиків, поранили 2. Сьогодні зранку російсько-окупаційні війська активності не проявляли. І ще 250 мільярдів доларів збираються виділити Сполучені Штати на військову допомогу Україні наступного року. Такі цифри закладені у законопроєкті про оборонний бюджет США на 2021, повідомив сенатор від республіканської партії Роб Портман. На закупівлю летальної зброї для української армії має піти половина суми, вдвічі більше, ніж цьогоріч. Решту спрямують на втілення реформ в оборонному секторі в Україні. Частину американських військ перекинуть із Німеччини до Польщі. Передислокація має стати потужним сигналом для Росії, яка становить загрозу для країн-членів НАТО в Європі. Про це заявив Дональд Трамп на спільній прес-конференції з польським президентом Анджеєм Дудою у Білому домі. Нагадаю, Пентагон планує скоротити контингент американських військ у Німеччині більш ніж наполовину. Критику Трампа, зокрема, викликає політика офіційного Берліна, який підтримує енергетичні проєкти з росіянами. Німеччина сплачує Російській Федерації мільярди доларів, купуючи російські енергоресурси. Думаю, це дуже погано. І люди в Німеччині не в захваті від цього, але це те, що вони обрали – платити мільярди за російські енергоджерела. А потім ми маємо їх захищати від Росії. Це так не працює. 2014-го Росія напала на Україну, анексувала Крим, окупувала частину Донбасу, а ще раніше напала на Грузію. Присутність американських військ у Польщі демонструє, що 5-та стаття Вашингтонського договору сприймається серйозно, і якщо хтось захоче напасти на Польщу, то для нього не буде м'якої посадки. Джо Байден продовжує лідирувати у президентських перегонах у Сполучених Штатах. Згідно з останнім опитуванням, кандидат від демократів випереджає чинного американського президента на 14%. На думку аналітиків, Дональд Трамп втратив частину електорату через неефективну боротьбу з коронавірусом, а також через застосування сили для розгону протестів, які спалахнули після вбивства афроамериканця Джорджа Флойда. Росія сьогодні обнуляє. Там стартував референдум щодо поправок до Конституції. Зокрема, громадяни РФ вирішуватимуть, чи забути про всі попередні президентські терміни Путіна і дозволити йому балотуватися на посаду ще двічі. Фактично, залишитися у кріслі до 2036 року. Серед решти поправок – пріоритет російської конституції над міжнародним правом, а фактично відмова від виконання рішень міжнародних судів, підпорядкування президенту вищої виконавчої влади і Конституційного суду, а ще заборона будь-яких трактувань подій Другої світової війни, крім ухвалених Кремлем. Голосування триватиме тиждень. Перший день без дощів нині на Буковині. Спадає вода в річках, люди почали розчищати затоплені подвір'я, дороги. У сільрадах підраховують збитки від негоди. Тож, як люди оговтуються від пережитого і чи чекають на допомогу від влади? Із затоплених районів щойно повернулася Ольга Паламарюк. Повалені мости, викорчувані дерева і знищені дороги на Буковині оговтуються від наслідків негоди. Ще позавчора тут була дорога, глибина потічка не більше 500 метрів. Все змінилося за 20 хвилин. Боже мій! Потоки води зносили все на своєму шляху. Подвір'я Олександра перетворилося на озеро. Вода дісталася і будинку.
вода підійшла, ми все підняли. Ми просто повитягували підлоги, тумбочки позаносили, це тут меблі от на дворі там повикидали ті всі. Хвилею знесло все з подвір'я, гаража та майстерні, втопилася худоба. Автомобілі вціліли, бо їх встигли прив'язати металевими дротами до стовпів. Дивіться, тільки товар у мене на 250 тисяч затопило. Це тільки просто товар. Дві машини порахуйте. І вся техніка. Я з Калинки, кажу, підприємці, ми нам робили оголошення, казали, що ми з базару забрали, бо можливе підтоплення. Ми не знали, що нас тут затопить, розумієте? Сьогодні вода спала. Розчищати замулені подвір'я та вулиці сюди, у село Ревне, приїхали волонтери з усієї області. Може бути завтра, і в нас така біда, і була колись у нас біда, ми знаємо, що це таке є. І... Але до цього повинна підключитися влада центральна. В село приїхали рятувальники, відкачують воду з обість. Вода на даний час знаходиться, напевне, на рівні з прутом. І поки вода у пруті не впаде, ця вода не має куди стечі. Бригади працюють і на околицях сіл. Тут від ранку русло річки розчищає співробітники автодору. Прийшли допомогти хлопцям, треба витягнути стовпи огородження тросового. В селах Ревне та Стрілецький Кут від негоди постраждали щонайменше 2,5 тисячі людей. Збитки, звичайно, надзвичайно є потужні, розрушена вся розруха, дізналась інфраструктура, присадибні ділянки, всі комунікації. В області підтопленими залишається майже півсотні сіл та містечок. Це 700 приватних будинків. Пошкоджено 10 ділянок автодоріг. Порушено газопостачання у 9 населених пунктах. Відновлення потребує дамба у селі Банилів. Щоб подолати наслідки негоди, Кабмін пообіцяв виділити Чернівецькій області 30 мільйонів гривень. Однак лише на відновлення гідротехнічних споруд треба щонайменше 130 мільйонів. І це якщо не враховувати збитків, яких зазнали люди. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Підтопленими залишаються населені пункти 4 районів Львівської області та один Монастириський на Тернопільщині. Загалом в обох областях підтоплено понад 100 будівель. У селі Устя-Зелене вода перелилася через дамбу та підтопила 500 гектарів сільськогосподарських угідь. Наразі рівень води в Дністрі почав знижуватися. На Львівщині з затоплених підвалів надзвичайники воду відкачують. У Миколаївській області місцеві жителі бояться води теж, але з іншої причини. Вони бояться купатися у тамтешніх водоймах. Вода в них зелена, ще й тхне. Цвітіння в річках – явище звичне, але ж не на початку літа. Про причини аномалії – Марина Михайловська. Пан Віктор прийшов порибалити на звичне місце і побачив, що вода стала яскраво-зеленого кольору. Вкрита щільною плівкою, ще й смердить. Спочатку гнала зелень. А теперь вот это вот такое. Она цветет сейчас. Вот это цветет. А так вообще, я не знаю, нормально. Три тижні тому Державна екологічна інспекція в Миколаївській області перевіряла іншу водойму. Місцеві жителі поскаржилися на дивний колір лиману поблизу одного з міських пляжів Миколаєва. Результати аналізу тоді показали перевищення норм концентрації завислих речовин більш як втричі і споживання кисню у 6 разів. Тобто йшлося про цвітіння води. Проби взяли і цього разу. Вода має різного виду, різного відтінку, забарвлений зелений колір, неприємний запах. Візуально не встановлено розливу нафтопродуктів. Подібна ситуація і на Буйському та Дніпробуйському лиманах. Вода цвіте і змінює колір через синьо-зелені і зелені водорості. А вони інтенсивніше розмножуються, коли у водойми потрапляє багато органіки з каналізації або полів. Активізує цей процес і спека. Цвітіння супроводжується неприємним запахом. Чому? Тому що під час розвитку цих водоростей вони рано чи пізно відмирають, гниють на дні водойми. І там органіка розкладається на такі прості сполуки, як там аміак, сірководень, вуглекислоту, утворюється маса токсинів. Цьогоріч цвітіння води почалося набагато раніше, ніж зазвичай. Під час аномально теплої зими водойми не замерзали, що призвело до раннього розвитку мікроорганізмів. До того ж, погіршують ситуацію застійні явища у річках. Ми відчуваємо в останні десятиліття, особливо роки, значний дефіцит прісного стоку. Повеней немає, промивки немає. А такі от застійні явища, особливо в понизях наших річок, в гирлових ділянках, в лиманних ділянках.
Екологи прогнозують, що року стан річок погіршуватиметься, а раннє цвітіння цьогоріч невдовзі призведе до нестачі кисню у воді та масового мору риби. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Смертельна аварія сталася сьогодні у Дніпрі. На перехресті не розминулися ваговоз та мікроавтобус. Від удару вантажівка перекинулася, передня частина мікроавтобуса перетворилася на купу металу. Водій автобуса та один пасажир загинули. За життя ще одного борються лікарі. Донку до настоящого часу проводяться протишокові мероприятия в повному об'ємі і попутно проводяться обслідування. Попередньо встановлено, що якраз водій Мерседес Віта їхав на червоне світло світлофору. Далі у випуску прохання про допомогу. Її потребує 10-річний Роман Ткаченко. У хлопця пухлина головного мозку. Утворення доброякісне, але без хірургічного втручання надто мало шансів побороти недугу. Українські лікарі за цю надскладну операцію не беруться, а от закордонні фахівці, в принципі, дають хороші прогнози. Проте для родини переселенців необхідна сума непідйомна. Як ми любимо проводити рівно? Ми граємо в настольний ігри, з попитом, чим граємо з PlayStation, відео. Настільні ігри для родини придумує 10-річний Рома або Ромашкин, як його називають вдома. Тут. Ну, кожному ігроку дається определенний персонаж, і тут какое-то определенне количество шагов, і тут по всьому полю ходять ігроки. Їм дається така полоса з їх характеристиками, їх можна прокачувати за очки. Очки ти отримуєш, коли наносиш урон врагу. Хлопчик мріє створювати іграшки, яких у його колекції вже чимало. Він багато малює і виліплює для мами на кухню картини з пластиліну, а вона тішить його улюбленими стравами. На перший погляд не скажеш, що ця родина зараз бореться зі страшною недугою сина – пухлиною головного мозку, яку виявили 3 роки тому. Росла вона явно довше, але просто вона медленно ростуча і ніяк себе не проявляла. І от тільки коли вже він... практически потерял на зрение на один глаз и сильно на второй, тогда стало понятно, что там это опухоль. Пухлину вже намагалися видалити, але не вдалося. Довелося робити опромінення. Після 30 сеансів утворення перестало рости, але зараз процес відновився. Нейрохірурги кажуть, пухлина надто підступно розташована. Тотально удалити опухоль затруднительно. Вона плотна консистенція, обильно васкуляризована. Очень высокий риск интероперационного разрыва сонной артерии. Ну и, как правило, это возможно смертельным исходом. Високі шанси на одужання дають в одній з німецьких клінік 80%, що операція буде успішною. Ціна там, звісно, дуже велика і непідйомна ні для нас в одиночку, ні навіть з допомогою там сім'ї і друзів. 77,5 тисяч євро – це от счет от клініки офіційно. Окрім рахунку з клініки, є і терміни. Більше 12 тижнів зволікати з лікуванням не можна, адже пухлина прогресує надто швидко, тому родина сподівається на допомогу небайдужих. Батьки вірять, що їх Ромашкін одужає і обов'язково змінить світ на краще. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Павло Лисенко, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Романові може кожен із нас. Для нього важлива кожна гривня, адже до початку лікування лічені дні. Усі необхідні реквізити зараз ви бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Продовжуємо випуск. Україна вийшла на 2-е місце в Європі за кількістю нових випадків коронавірусу. Першою сходинкою ми поступилися хіба що північному сусідові. Щоправда, в РФ темпи приросту вищі в рази. Лише за минулу добу там плюс 7 тисяч хворих. Ну а загалом у світі кількість інфікованих сягнула 9,5 мільйонів. Понад 5 мільйонів людей хворобу побороли. Найбільше зареєстрованих випадків, як і раніше, у Сполучених Штатах, РФ і Бразилії. У США зафіксували найбільший сплеск захворюваності за 2 місяці. Через це штати Нью-Йорк, Нью-Джерсі і Коннектикут посилили карантин. На 2-тижневу самоізоляцію відправлятимуть усіх прибулих із південних регіонів, де епідеміологічна ситуація складніша.
На дискримінацію за географічною ознакою скаржаться жителі регіону Німеччини, де зафіксовано масштабний спалах хвороби. Мовляв, їх не пускають на відпочинок на територію інших федеральних земель. Туристичні обмеження запровадили для жителів двох округів на заході країни. На карантин їх закрили через спалах коронавірусу на місцевому м'ясокомбінаті, коли на ковід захворіли 1500 співробітників. Тетяна Логунова розкаже докладніше. 640 тисяч мешканців німецьких округів Гютерсло і Варендорф знову живуть у режимі жорсткого карантину. Їм заборонено зустрічатися з друзями і навіть рідними, якщо ті мешкають окремо. Закриті ресторани і кафе, не працюють дитячі садки і спортивні зали. Під загрозою зриву і літні відпустки. Особливо у тих відпочивальників, які запланували провести їх у власній країні. Прописка у Гютерсло та Варендорфі зараз не наче чорна мітка. Інші регіони Німеччини, відомі своїми гірськими та морськими курортами, не хочуть приймати гостей з закритих на карантин округів. Бояться, що відпочивальники привезуть з собою коронавірус. Кілька німецьких земель вже навіть запровадили офіційну заборону на в'їзд і попросили власників готелів скасувати усі бронювання клієнтів з Гютерсло та Варендорфу. Маріон Хайденфельдер встигла виїхати у відпустку ще до запровадження жорсткого карантину. Жінка з невісткою відпочивала на морському курорті Узедом. Утім, канікули довелося перервати. Представники місцевої влади попросили жінок негайно покинути курорт. Я була шокована, почувалася якоюсь прокаженою. Нам сказали, ви з Гютерсло, тому не можете тут бути, їдьте додому. У шоці і влада карантинних регіонів. Місцеві урядовці заявляють про дискримінацію за географічною ознакою. Я не можу зрозуміти і прийняти таке ставлення до громадян нашого округу. Це стигматизація людей. Врятувати літні відпустки місцевих жителів намагається прем'єр землі, до якої входять закриті на карантин округи. Армін Лашет веде переговори з лідерами інших регіонів. Просить пускати хоча б людей з негативним тестом на коронавірус. Я кілька разів телефонував прем'єру Баварії. Я радий, що він готовий приймати відпочивальників з нашого регіону за наявності довідки про відсутність коронавірусу. Я сподіваюся, що таке саме рішення ухвалять інші землі, і тоді ми зможемо разом подолати цю кризу. Поки інші регіони думають, жителі Гютерсло і Варендорфу масово перевіряються на ковід. До мобільних лабораторій стоять довжелезні черги. Ми всі у стресі, особливо люди, які найближчими днями мають їхати у відпустку. Ми всі тепер залежимо від довідки про проходження тесту. Я вважаю обмеження на подорожі правильними. Звісно, це прикро для тих людей, які наразі потерпають через такі заборони. Але це розумне рішення. З цим згодні і інфекціоністи. Вони попереджають, якщо спалах хвороби не вдасться локалізувати, уся країна може опинитися на порозі другої хвилі епідемії. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Британці масово вийшли на пляжі і у парки. Щойно в країні закінчився карантин. Обмеження скасували у вівторок, і через спекотну погоду містяни збираються на узбережжях моря та побіля річок. Не дотримуючись, звісно, дистанції. Хоча медики і сам прем'єр неодноразово нагадували, рекомендована відстань між людьми не менше 1.5 метра. Британію епідемія коронавірусу вразила найбільше у Європі. Від інфекції там померли понад 43 тисячі людей. А у Парижі після карантину для відвідувачів відкрили Ейфелеву вежу. Пам'ятка була закрита понад 3 місяці, найдовше з часів Другої світової. Режим роботи поки що обмежений, підніматися можна максимум на 2-й поверх і лише східцями. Ліфти запрацюють на початку липня. Усі відвідувачі старші за 11 років зобов'язані носити медичні маски. Кожні 2 години усі ділянки вежі ретельно прибирають та дезінфікують. Посилили заходи безпеки і в аеропорту Орлі, який відновить роботу завтра. Тут встановили термокамери і тунель зі знезаражувальним випромінюванням. До терміналу можуть заходити лише ті, хто сідає на рейс. У приміщенні також з'явилася розмітка та антисептики для пасажирів.
Космічний корабель Crew Dragon компанії Ілона Маска повернеться на Землю разом із екіпажем на початку серпня. Так повідомили у НАСА. Доти американські астронавти Даг Герлі і Роберт Бенкен мають виконати кілька завдань на борту Міжнародної космічної станції, зокрема щодо реагування на можливі надзвичайні ситуації. Нагадаю, історичний запуск комерційного пілотованого корабля відбувся наприкінці травня. Перед тим майже 10 років поспіль американці користувалися російськими кораблями для запуску своїх астронавтів на МКС. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й на вас ще чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть його. А я прощаюся до завтра, до 17 години 40 хвилин. На все добре.